Переможці всеармійського конкурсу «Кращий винахід року» отримали заслужені нагороди. Урочистості відбулись у центральному будинку офіцерів. Свої досягнення пропонували державні підприємства та волонтерські організації. Серед розробок раціоналізаторів – безпілотні літальні апарати, модифікована зброя, системи наведення та медичні аптечки. Журі особливу увагу приділяло винаходам, що можуть застосовуватись в зоні АТО. Здесь представлены на выставке наши типы беспилотников всех классов, начиная от малого безвозвратного, так называемого, гайдамака, и кончая большим небесным патрулем, который летает на высотах до 6 тысяч метров на дальность до 12 километров. Мы начали готовить под зону АТО, это уже ставя спецоборудование для целей наблюдения и всевозможных спецопераций. Серед кращих – колектив артилерійської бази «Зніжина». Науковці розробили унікальний снайперський комплекс на основі гвинтівки «Мосіна». «Восток заставив нас задуматися о том, что как вооружить пехотного снайпера, потому что винтовка СВД на Украине производится. У нас есть модернизация не только винтовки Мосина, а еще автомата Калашникова, модернизация пулемета ПК, которая позволяет пулемету видеть и ночью. Винахідник із Сєвєродонецька Сергій Носков створив пристрій, що дозволяє заправляти автомобіль водою. Ноу-хау вже встановлено на двох машинах. Випробування тривають. Нічого не потрібно міняти в двигателі. Нужно только добавить вот установочку, мощность немножко повышается, расход топлива уменьшается, выхлопные газы, вредные вещества по выхлопу, количество уменьшено в несколько раз. Ну і саме головне – економія топлива. Широкий спектр продукції в київського заводу «Арсенал». Це навігаційні системи, розробки для авіаційної та космічної галузі. Також підприємство працює над створенням надсучасної зброї. Направлення, унікальне направлення – це інфракрасні головки наведення ракет ПЗРК, переносних зенітно-ракетних комплексів. Это головки, которые стоят на всех ракетах типа «Игла-1», и они весьма эффективны в поражении с Земли низколетящих целей и среднелетящих целей на расстоянии порядка 5 километров. 12 переможців отримали почесні нагороди. Більшість їхніх винаходів будуть впроваджені у військах, а також знайдуть застосування в зоні проведення бойових дій. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, ЧАЩЕ.